4 ракетами російські окупанти обстріляли село Таврійське Запорізької області наприкінці вересня. Один ворожий снаряд влучив по приватному підприємству, інші 3 – поруч із спортивним залом, будинком культури та гімназією «Перспектива», розповів голова Таврійської громади Михайло Свириденко. А що саме це було, знаєте, ні? Які ракети? Чули літак. Ріверс. Або С-300, ну С-300 вряд ли, а літак чули. Голова Таврійської громади Михайло Свириденко показує руйнації. В усіх 3 будівлях необхідно міняти вікна та покрівлю. В першу чергу ми школу зробили, як ви бачили, там одна сторона, вона майже повністю понівечена, і там ні шифера, нічого не залишилося, прикрили. Вирви, що виникли внаслідок ворожого обстрілу, поступово заривають. Ракети вирвали дерева з корінням, в спорудах понівечені стіни та стелі. Наступить весна і будемо все відновлювати. Проекти тільки дадуть добро робити проекти, робимо проекти і відновлюємося. Потрібно ще деякі певні процедури зробити, саме хоча б найпростіші укриття. Ви ж знаєте, що про це раніше не думали. Зараз думають усі, і все рівно, коли буде все це відновлюватися, реконструкція робитись, буде враховуватися необхідність укриття. Під час війни у селі не припиняв працю будинок культури. Зокрема, збирався на репетиції місцевий вокально-інструментальний ансамбль. Через обстріли пилом засипало усі інструменти. Наразі їх вже почистили та про всяк випадок накрили плівкою, розповідає Михайло Свириденко. Тут прикладне мистецтво. Тобто діти тут приходили, займалися? Так, да, да. То їхні порубки там можна побачити. Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків ворожих атак. Після перемоги планують усе відновити, зазначив Михайло Свириденко. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.